цей урочистивий славний час. Хай слава Богу не змовкає, з Різдом ми всіх вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, блакитне небо хай летять, пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші душі, і про народження Христа кругом хай всі почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вас вітаємо. Амінь.